час тренування на санній трасі загинула дев'ятикласниця. Як це сталося та хто відповідатиме? Вчаться справі агронома та фінансові грамотності. У 6-й школі Тернополя діти вирощують мікрозелень. Приходять без рюкзаків або взувають домашні капці. Учні 27-ї школи розповіли про флешмоб, який знімають у TikTok. Я була на роботі, подзвонила мені фельдшерка з швидкої. Каже: «Оксана, треба, щоб ти приїхала на санну трасу». Я приїхала, мене до неї не пустили. Я почала, так як мама, я почала її зразу спитати, що з моєю дитиною. Мені лікарка сказала: «Немає її більше, вже вашої дянки немає». Так, вчорашні події пригадує матір загиблої дев'ятикласниці Оксана Новосад. Каже, донька Діана відвідувала Кременецьку дитячо-юнацьку спортивну школу і тренувалася на санній трасі. Вчора також пішла на тренування, проте з нього вже не повернулася. Коли Діана спускалася, уламок дошки відколовся від дерев'яної траси і смертельно травмував дівчину. Сказали просто, що не витримала вага, не витримала санну трасу дитина. То як не витримала? Вони кажуть, що ми ходили, провірали весь час, чи є там що до чого, чи є поломано, чи нема поломано. Якби вони кожен раз провірали після кожної дитини, то вона би побачила, що той кілок, який там терчав, то вона би його побачила. Тепер я не знаю, хто має нести за це відповідальність. От хто? Відвідує тренування і молодша дочка Оксани, 12-річна Анастасія. Дівчина показує срібну медаль сестри, яку Діана вибрала на одних зі змагань. Каже, обом тренування подобалися. Тільки недавно рік стукнув, 17-го. У мене 17 травня, а в тебе 18-го. Дуже класно було, але... У Жолобівській гімназії, де вчилася 14-річна Діана, на столі її фото і випускна стрічка. Класна керівниця школярки Лариса Соколовська каже, про загибель дівчини дізналися вчора ввечері. Дуже боляче сприйняли діти, однокласники. Для них це теж важка втрата. Це була світла, сонячна дитина, яка любила життя, любила людей, любила навчатися, пізнавати щось нове, любила літературу, любила читати, обожнювала спорт, своїх тренерів. Місце, де загинула дівчина, обгороджене поліцейською стрічкою. Знімати його директор Кременецької дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» Анатолій Малищик не дозволив. На запитання, в якому стані була траса та хто має її перевіряти, відповідає так. Я не знаю, все справа в слідчих органах, яке приймуть рішення, буде письмово повідомлено, тоді я можу давати якісь коментарі, приймати якісь рішення, а зараз я не маю права нічого ініціювати. Траса знаходиться на балансі дитячо-юнацької спортивної школи. З слідством співпрацюю. Зараз траса закрита, тренування не відбуваються, сказав Анатолій Малищик. За коментарем ми також звернулися до обласного управління молоді та спорту. Це єдина санна траса в Україні. І всі чемпіонати Кубки України проходять там. Перед кожними змаганнями є комісія, яка встановляє, чи придатна траса для експлуатації чи ні. Тому що в дана ситуація трапилася на тренуванні, а змагання, тобто траса проходить тільки з обстеження. Нацполіція області відкрила кримінальне провадження за порушення правил безпечної експлуатації споруд, що спричинило загибель людей. Про це йдеться на офіційному сайті поліції. Триває слідство. Медична директорка Центру екстреної медичної допомоги телефоном розповіла, що медики швидкої, які виїхали на місце, констатували смерть дитини. При огляді, проникаючи поранення стороннім предметом, це був обломок дерев'яного бруска, яке пройшло стегно, червону порожнину, грудну клітку з лівого боку. На жаль, на момент прибуття бригади дитина вже була мертва. Санна траса в Кременці – єдина дерев'яна траса в Україні. Її довжина – 1 км 157 м. У 2021 році в коментарі Суспільному директор дитячо-юнацької спортивної школи Анатолій Малищик сказав, що її не ремонтували близько 20 років. Впродовж цього часу працівники комплексу власними силами латали проблемні ділянки. Також сказав, що через те, що санна траса не є комунальною власністю, гроші з держбюджету на неї не виділяли. Богдана Савицька, Ганна Кисіль, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів. Суспільне новини. Тернопільщина. У день зниклих безвісти дітей представник уповноваженого з питань зниклих безвісти Петро Гурнюк розповів, що робити людям, родичі яких не виходять на зв'язок. Особливо це стосується військових. Найперше, каже, не викладати фото зниклих у соціальні мережі.
Фотографії не потрібно виставляти на різні медіаресурси, бо через те, що цим користуються дуже шахраї. І потім надзвонюють родичам, вимагають гроші. Звертатися за допомогою варто, якщо з людиною немає зв'язку протягом 3 днів, каже Петро Гурняк. Перш за все, потрібно, коли людина отримує сповіщення з військкомату, звернутися в Національну поліцію України, здати ДНК, аналізи біологічні зразки, потім задзвонити на 1648 Національне інформаційне бюро, зв'язатися, подати теж всі правдиві достовірні дані за зниклу людину, казати прізвище, ім'я, по батьку, дату народження, військову частину, все заноситься в базу даних для пошукових робіт. Потім звертаються батьки до нас, як регіональних координаторів. Петро Гурняк каже, назвати, скільки людей у області вважають безвісти зниклими, не може, щоб ворог не скористався даними. За його словами, на Тернопільщині не зареєстровано дітей, які зникли безвісти. Внутрішньо переміщені особи переїхали сюди, а є такі, що діти по області залишалися десь там в Донецьку, Луганську, Маріуполі, і їх, вони були російськими військами викрадені. То така інформація є. Координаційна рада уповноваженого з питань осіб зниклих безвісти працює з серпня минулого року в приміщенні обласної військової адміністрації у 218 кабінеті. Звертатися за допомогою можна з 9 до 18 години. Анастасія Кисіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі на місці, де був пам'ятник Пушкіну, встановили огорожу. Щоб дізнатися, для чого це зробили, ми звернулися до Тернопільської міської ради. Як повідомила її речниця Мар'яна Зварич, жодних робіт на місці пам'ятника поки не заплановано. Городили з метою унеможливлення для того, щоб не було вчинення будь-яких дій зі сторони мешканців, які іноді ставляться легковажно, вони завдають шкоди, обмальовують даний постамент. І саме тому і обгородили, для того, щоб унеможливити будь-які вандальні дії. І те, що буде взагалі на тому місці пам'ятника, наразі це питання відкрите, ще не стартували ніякі обговорення. І це питання, коли воно вже буде актуальне, воно буде обов'язково винесено на розгляд громадськості. І ми про це проінформуємо на офіційному сайті Тернопільської міської ради. Ми запитали тернополян та гостей міста, що вони хочуть бачити на цьому місці. Я думаю, що тут треба добре в міській раді будувати. Дійсно достойно поставити особу, тому що це є. Тут Леся Українка може бути, я так думаю, більшість всього, що Леся Українка. Я думаю, що зараз би було актуально поставити якийсь пам'ятник ЗСУ людям, які нас захищають. Це би було найкраще, певно, тому що хоч якось навіть підтримувати після війни, надіємося, вона скоро закінчиться, і вони будуть ходити, розуміти, що їх чекали живими. Я вважаю, що на місці того пам'ятника, в такому гарному сквері, має бути якийсь пам'ятник, який би був присвячений всім нашим героям. Від тих початків героїв наших, від тої далекої Русі і до сучасних. Тому що наша вся Україна – то є герої. Добрий день. Весело вам дорог. Дякую. Як ви? Нормально. Як ваші зелені росте? Чудово. Учні 6-ї школи Тернополя принесли мікрозелень ресторатору Тарасу Ковальчуку. Мікрозелень вже давно використовується в ресторанній сфері. Це тренд, мені здається, вже останніх років 5. І мікрозелень використовується часто для або для декору, або як доповнення смакових якостей, а в більшості випадків холодних страв, салатів, або декору гарячих страв. Діти вирощують мікрозелень у школі і продають місцевим ресторанам. Під час проєкту «Розумний город», каже директор навчального закладу Олександр Остапчук. Розповідає, частину виручених коштів спрямують на потреби Збройних сил. Для нас це дуже цікаво, тому що раніше ми таких речей не пробували, оскільки територія нашої школи є невеликою і дещо посадити складно, а дітям для загального такого повнокровного розвитку обов'язково ці знання потрібні, тому ми і погодилися на такий проєкт. Він для дітей корисний, насамперед це зайнятість дітей, друге – це пізнавальна роль цього проєкту і третє – це фінансова грамотність. Допомагають вирощувати зелень 12 учнів, серед них 10-класниця Уляна. Дівчина виконує завдання директора. В нас є досить велика кількість видів рослин. 80% всіх продажів – це горох і соняшник, але також в нас є 2 види капусти. Кожного разу ми починаємо з того, що ми замочуємо кокосовий ґрунт і по певним грамовкам висаджуємо горох.
І він стоїть близько 4-5 днів під пресом, ну, для того, щоб він ліпше проріся. І після того ми його виставляємо під лампи, і виростає така коренева система. Ну, і він затоплюється 2-3 рази в день, і близько через 4-5 днів він до такого вигляду виростає, це вже навіть чуть-чуть переріс, і ми його продаємо в ресторани. Проєкт «Розумний город» цьогоріч вперше проводять у міській школі, каже його координатор Роман Комінярський. Розповідає, 4 роки поспіль залучали учнів сільських шкіл. Хотіла зайти в місто і вирішила, що будемо заходити в місто з проєктом про мікрогрін. Позаду мене ви бачите стелаж, таку установку, практично автоматично, з поливом і освітленням, в якій ми з дітьми вирощуємо мікрогрін. Ми дуже хотіли побудувати систему для того, щоб дитина розуміла, що таке бізнес і які є процеси. І насправді, так здається, це стелаж і мікрогрін, там невеличка така рослинка, ну, який тут бізнес. Але насправді тут є все. Тут є питання закупівель, бо десь насіння треба взяти, десь треба було взяти коврик, десь треба було луточки взяти. Тут є питання управління процесами, тут є спеціальні агрономи, які відповідають за виробництво, за те, щоб воно зростало. І є відділ збуту. Роман Комінярський розповідає, реалізовують проєкт «Розумний город» у 3 областях – Тернопільський, Хмельницький та Львівський. Працівники компанії також консультують учнів, як правильно доглядати за рослинами. Якщо дитина думає десь там на межі 10-11 класу, думає над тим, ким йому бути протягом наступного всього життя, то це такий прекрасний досвід брати участь в «Розумному городі» і зрозуміти, а раптом агрономія це моє. Людмила Подькалець, Оксана Галіяш, Суспільне, новини, Тернопіль. До школи у вишиванках, без портфелів та у домашніх капцях. Тиждень під назвою «У класі» організували учні 6-го Б-класу Тернопільської школи номер 27. Сьогодні – день у піжамах. Це ми з дівчатами придумали. Перше, ми хотіли якби декілька стилів, потім тільки ті, які підходили практично всім. В понеділок, наприклад, ми приходили в тапочках. Крім піжам, дехто приніс до школи пледи та улюблені подушки. Шестикласники кажуть, у піжамах на уроках їм зручно. Я цю піжаму позичив своїй однокласниці, вона мені підійшла для цього дня. Тематичні дні діти знімають на відео та викладають на сторінку свого класу у Тіктоці. Створили недавно, десь четвер, якраз день перед тим, як ми почали флешмоб, вже має 24 підписники. І 4 відео. Мені завжди подобалося відео в TikTok, щось знімати, виставляти, монтувати і так далі. Тому так запропонувала якось. Учениця 6-го Б-класу Анна Пендюр каже, планують розвивати сторінку та збільшувати кількість підписників. Коли гортаю TikTok і в мене є якісь рекомендації з класу, я їх зберігаю, а коли Олена Сахівна мені щось кидає, я їй щось кидаю і ми щось вирішуємо. Керівниця 6-го Б-класу Олена Смертіна розповідає, ідею учнів підтримала одразу. Учителька каже, навчанню це не заважає. Діти мають жити у такому світі, де є не тільки якісь негативні речі, негативні події, які зараз наповнені, вони мають проживати дитинство. Зараз непростий тиждень, тому що пишуть контрольні роботи, так, і аналізуємо те вже, що написане. Ось, але намагаємося якось прожити ці дні трошки легше. Школярі кажуть, уже запланували наступний день у школі. Вони прийдуть в одязі у стилі оверсайз. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах. Мене звати Андрій Дягтяренко, і це суспільно-політичне ток-шоу «Новий відлік». На території Росії почала діяти збройна опозиція. Так просто сказати, що все погано, теж не можна. Відносно все те саме. Дискутуємо про головні події України і світу. Чи стане Білгородська Народна Республіка початком кінця режиму Путіна? Вже цієї п'ятниці о 19-й. Дивіться та слухайте на місцевих каналах Суспільного мовлення, на YouTube-сторінці першого, в етері Українського радіо.